Юлія Степанюк з Кам'янця-Подільського презентувала на виставці роботу з ткацтва. Художниця каже, це її улюблена техніка. Говорить, мала до цього чимало виставок. Ця виставка для неї особлива. Я дуже рада сьогодні представити свою роботу колядники в такому, на такому дійстві, де презентуються роботи відомих художників нашої області. Для мене це моя мета, до якої я йшла багато років. Я приймала участь у багатьох виставках міжнародних і всеукраїнських, але сьогоднішній день для мене надзвичайно важливий, тому що я дуже мріяла про вступ в спілку художників. Художник Ігор Севець до обласної спілки художників вступив разом із татом, художником Віктором Севцем, у 1995 році. Це дає можливість, це дає майстерню, це дає можливість виставкової діяльності. Багато виставок провели і в Києві, і в Одесі, в таких містах України великих, будемо так казати. Приймали участь в Марінах, там в Одесі, і персональні були і в мене, і батька в Києві. Кураторка виставки мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко каже, кістяк спілки складають ті художники, що вступили саме в перші роки її заснування. Молодих у нас не так багато, в цьому році двоє дівчат ми прийняли до спілки, але переважно всі наші молоді вже майже по 30 років, наймолодшим з них. Тому от в цьому якраз є проблема, тому що творчі спілки зараз не дуже хвилюють молодь, у них абсолютно інші якісь направлення. Мистецтвознавець Володимир Голунський каже, творчість подільських художників є невід'ємною частиною сучасного українського мистецтва. За ці 30 років було багато і цікавих робіт, і цікавих здобутків. Наша спілка складається із таких цікавих, яскравих творчих індивідуальності. Тут у нас є і такі вже відомі майстри, такі як Андрійчук, Михайло Мельянович, заслужений художник України, і можна назвати і Павловича Якова-Маріановича, теж такий дуже цікавий, яскравий художник. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.